Вітаємо на каналі інтернет-магазину «Дросель». Автокомпресор Levita LA-191-502 призначений для швидкого накачування шин. Також в комплект входять насадки для накачування м'ячів, матраців, човнів і шин велосипедів. Підключається компресор до прикурювача та має потужність 160 Вт і споживає струм до 15 Ампер. Зустрічаються прикурювачі, розраховані на 120 Вт і 10 Ампер. При підключенні до них подібного компресора може перегоріти запобіжник. Тому перед покупкою слід перевірити свій прикурювач і максимальний струм, на який розрахований його запобіжник. Даний автокомпресор має продуктивність 35 літрів на хвилину і нагнетає тиск до 10 атмосфер, чого вистачить для накачування автошин, велосипедних покришок, гумового човна за порівняно короткий час. Накачування колеса R15 займе пару хвилин. Вбудований аналоговий манометр забезпечує повний контроль тиску в процесі накачування. Також до комплекту входить сумка-чохол для зберігання і транспортування. Автокомпресор Levita LA-191-502 можна придбати за посиланням, яке є в описі до даного відео.